Доброго дня. Сьогодні у нас ранок, 6 година. Я перевожу бджоли до зимівника. Вчора одну ходку загрузив, відвіз в зимівник. І ще вночі загрузив трохи другої і поїхав додому. Зараз дозагружую решту і везу то все в зимівник. А вже так, температура вже у нас впала, зараз на даний момент мінус 5 на дворі, відчувається як мінус, більше як мінус 10. І такі тут у нас справи. Вже теплу погоду не передають, на завтра передають дощ і сніг, на неділю, на понеділок знову сніг, то вже пора, то вже теплої температури не буде, так що... Зимно. Так, тучок, я маю на увазі, вже всі шестирамочники я загрузив. На цей трак влізається, якщо два у висоту ставити, то 112 шестирамочників. Тут мені три не стало, щоб було до кінця, але... Так, 112, ну можна ще один ряд уверх поставити, це рахуйте ще плюс 56. Ось. І такі то справи. Далі ще лишилися в мене отакі відводки. Це просто корпус на половину розділений. Вони вже, я думав, що мені стане місце, але не стало, треба зараз ще раз їхати. Отакі штуки дуже всім рекомендую. Коли стрепами зв'язувати, трохи шкодиться дерево. Я давно хотів такі поставити, такі собі угольники залізні зробити. Можна дерев'яні зробити, просто два куска дерева, або ще між ними ставити кусок шнурка якогось, або страпи. Але оце саме ліпше. Воно алюмінієве, з алюмінію. І воно вам не зогниє, не погнеться. Ну, якщо акуратно з ним, нічого одного не стало. Я так заказав собі попробувати, ще одну таку довгу зроблю. Бачите, цією довгою три ряди, тільки дві стрепи, а середній ряд так воно і тримається. Я так вчора віз, тут нема проблеми. Ось, і що мені подобається, що от такі є, ну, от так, я бачите, як воно зроблено, з такими штуками. І страпа, вона не буде їздити нікуди. Вона там впивається в ті шипи. З такими шипами, о. Ну і все. Ще зараз цю ходку відвожу. Приїжджаю за цими відводками. І це вже буде кінець на цей рік. І треба чекати весни. Так, останні бджоли загружені. І це все. А тепер остаточно кінець року. Рік. Як прийшов рік? Рік прийшов нормально. Трошки проблеми були з помічниками. Не тільки у мене, у всіх пасічників цього року були проблеми. І так само буде на наступний рік. Все через цей вірус. Дальше що? Але загалом рік був гарний. В середньому 110 кілограм принесли меду. Ну це я порахував в середньому з відводками. А так відводки приблизно принесли по 80-90 кілограм. Тож досить нормально. Це якщо рахувати ось цих. Ось ці приблизно принесли 90 кілограм на одну, це виходить, що два відводки. 80-90, залежить, 70, ну в середньому. В середньому десь 80 кілограм. І ті, що по три шестирамочники, вони приблизно 90 кілограм в середньому принесли. Тому коли я все то... Сумував і в середньому вийшло 109 кілограм з копійками.
сюди-туди. Це дуже добре. Це дуже добре. Я роком задоволений. Далі треба зимувати. Головне, щоб щаслива зимівля прийшла і надіятися на наступний хороший рік. Всім щасливої зимівлі!